Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Сталкер Поклик Прип'яті. Що ж, мені так мовити підказали, де знаходиться оазис. Знаходиться він вентиляційний комплекс, але як сказали, що можна попасти туди тільки де залізна дорога. Ну, залізнична дорога, значить, десь в самому місці, так? Пішли на залізничну дорогу, а потім. Так, я напевно хочу. Так, все вірно. А потім ми будемо виконувати наші завдання. Не знаю, як ми потрапимо до оазису, але мені сказали, що потрібно шукати якісь. Вірно йдемо? Так. Але сказала, що. Десь знаходиться там прохід вниз. Шукати будівлі всякі, де є підвали і. Ну, підсказали, що знаходиться біля залізничної дороги. Але я щось пам'ятаю, ми там від викиду. Пам'ятаєте? Ховались від викиду в одному. І в одній із будівель. Що з тобою гра відбувається? Так. Ну, ми йдемо по залізничній дорозі і будемо шукати всякі. Ну, біля неї, можна так сказати. Ось вона. О, ти ба... Ти ба... Цього я не очікував навіть. Зовсім не очікував. Ну що ж, пішли? Що може нас зустріти біля залізничної дороги? О, нічого собі. Та це ж ціла аномалія. Ну, я думаю, в вагоні навряд чи буде якась будівля. І ще прохід вниз. Як я бачу, нічого немає. Можливо, мені збрехали. Але знайдемо. О, я бачу маленьку будівлю. А ні, це не будівлі. Так. Можливо, там щось є, так? Давайте взглянемо на карту. Вентиляційний комплекс. Слухайте. Чому я не подивився саме сюди? Ось тут ми. Пам'ятаєте? Оо! Ого, ви це чули? Нічого собі, ну що, пішли? Напевно, це тут? Зброя. Ще зброя. Ну так, ми тут були. Ще зброя. Так, ось тут прохід вниз. Ні, тут нічого немає. Значить, не тут, так? Що у нас тут? А тут у нас прохід. Теж мені герой. Що собі? Плюшкін. Також можна піднятися нагору. І тут можна піднятися нагору. О. А що тут у нас? Давайте глянемо. О. Можливо, це саме воно? Я не знаю. Знову цей взрив. І потрібно, як я пам'ятаю, завернути сюди, як мені говорили. І повинен з'явитися якийсь звук.
такого звуку немає. Можливо. А якщо ми підемо сюди? Теж ніякого звуку немає. Оп, ось, з'явився звук. Ага, там щось в кінці. От, якщо ми підемо ще раз сюди. З'явився ще раз звук. З'явився. Так, а як далі? Я не знаю. Можливо, сюди треба піти. О, з'явився звук. Та я не розумію. О! Тиба? Добре. Що робити? Я не розумію. Ходимо одне. Туди-сюди. Якщо ось так. Потім. Ось так. Говорила, що потрібна якась послідовність. Ні, нічого не виходить. Дивіться, якщо ми пройдемо спочатку тут. Потім друге пройдемо. Не розумію. Я не розумію, що робити. Так, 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 так. Нічого не виходить. Може, ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І де цей оазис? Пішли сюди. Потім пішли сюди. І що? Одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Так. Пробуємо. Спробуємо, спробуємо. Так. Два. Буде знову звук. Поки що нічого немає. Потім. Ось так. Я ще не помиляюсь. Якщо там все вірно. А потім уже. Ну. Давай. Що з'явилось? Ви знущаєтесь з мене? Нічого не виходить. Круто.
Зовсім нічого не виходить. Класно, хлопці, да? Хлопчики та дівчатка, у нас нічого не виходить. Зовсім нічого. Да. Можливо, мені так кожен раз робити? Я не розумію, зовсім нічого не розумію. Чому? Не хоче нічого працювати. У відео було показано так. Так, я подивився відео. Відео було показано так. Але в мене не працює така система. Можливо, якась там версія, що... Так, пішло воно все в дупу. Не розумію, що я роблю. Диво, що й оазис. Показуйте мені його. Ой, дістало, боже. Боже, як мене це все дістало? Це тільки... Знаю, що я роблю. О, так. Що я... Дивіться, що вийшло. А якщо я це пробіжу? Чисто пробіжу. З'явиться воно чи ні? Якщо з'явиться, то все зрозуміло. Давайте спробуємо це все забрати і піти. Пішли сюди, потім сюди, потім сюди і в кінець. Нічого немає. Ви знущаєтесь, Йохан. Та нічого не виходить, да ви знущаєтесь. Розбине... Що? Вийшло. Вийшло! Віддай. Є! Так. У нас це... Боже ти мій, я зміг це зробити. Ви розумієте? Зміг. Я це зміг зробити. Ах, прекрасно. Пішли до вчених. Пішли до вчених. Там. Дівчані. Стоянка. КПП. Моноліт. Ось вони. Докази принести вченим. Вони будуть в шоці. У нас це... Усім, хто мене чує, на підході викид. Терміново шукайте надій вихованку. Так, я думаю, я встигну. А я піду сюди. Пам'ятаю це місце. Тут можна перечекати викид. Ось. Ось туди вниз. Ну що, перечекаємо викид. Радіація. Що у нас там є? Проти радіації. Радіація плюс 4. Ого. За розкриття. А, знову. Ось є артефакт. А, скипка м'яса.
пам'ятаю, він так, він нам потрібен, він нам потрібен. Там ще якийсь артефакт потрібен, але я не пам'ятаю який. Слухайте, який? Оглянемо завдання, список завдань. Так, колобок, ага. Слухайте, а оцей колобок, мені здається, ми вже його знаходили. Але я, можливо, його продавав. Так, аномалія плавня, заводик, станок, копачі, янів, кар'єр, гай, тунель, ЗРК, стоянка. Якось ми знайдемо той артефакт. Ну, ломать м'ясо ми вже знайшли. Усім, хто мене чує, викид ось-ось почнеться. Терміново шукайте надійну схованку. Знайшли ми. Потрібно зовсім. Довго там ще чекати. Так. Усе, викид кінчився. Сподіваюся, всі живі здорові. Якщо когось пожмакало, підходьте на Янів. Підлатаємо. Які Прип'ять замкнута. Яка замкнута система? Ви що? Бред. Можливо, якийсь артефакт по дорозі знайдемо. Добре буде. О. Швидко так потемніло. Швидше буде нех. Так, сховаємо ми нашу зброю і пішли до них. Ти чи тут забив? Все. Оазис ми знайшли. Привіт. Так. Я знайшов документи на заводі. Ага, не бажаєте переглянути? На жаль. Так, чи до цього? Так, здравствуйте. Невже? Та вона справді існує! Не вважайте мене хумою, невіруючи, але сподіваюся, принесли щось звідти. Ось дещо я там знайшов, схоже на артефакт. То давайте його скоріше. Тримайте. Риторичне питання. А, ой. Так, вражає. Вчити швидше. Ах, так. Ваш гонорар. Дякую. Мені би артефакт. Добре. Ну, привіт. Оновлене. Артефакт колобок. Ну привіт. Що тобі? Привіт. Привіт.
Так, детектори, я не пам'ятаю, де можна їх знайти. Ой, тфу. Детектори, я навіть не знаю, де їх можна знайти. Привіт, хлопці, вам допомога якась потрібна? Так, а ти? Давайте ми виконаємо те завдання, яке давно повинні були зробити. Щось я пам'ятаю, там когось знищити потрібно, чи що? Ага, болотяних кровососів, нічого собі. Котел, там снаряд, Скадовськ, угу. Шевченко, Смарагдова, Лісопилка, ВНС, слухайте, Соснодуб. Слухайте, може там у нас є? Слухайте, давайте ми туди підемо. Слухаю тебе! Давайте ми повернемось на Янів. Давайте так, на Янів. Пішли на Янів. Так. І відправимось в Скадовськ. Так. Привіт. Яку зброю можна діставати? О! Так, хто нам може переправити до зустрічі? Що скажеш, брате? Ні, мені Здорово. Треба... Ну, здрасте! Здорово! Скадовськ, пішли. Заодно свої речі заберемо. Ось так. Щоб розупинити гру, натисніть паузу. Стоп, порати виживання. І це порада. Хороша порада виживання зоні. Груз, ховай зброю. А не якої зброї. Привіт, брате. Як то каже? Заглянемо до нагоди. Може мене хтось проведе до Соснодуба? О, ось воно. Все те, що потрібно нам забрати. А можливо нашого... Говорити не хочу. Хочу. Випили вже чимало, ну і значить обговорюють всі сталкери. Один кілометр повітру. Ледарі, то військові на периметрі. Відібрав у сталкера хабар. Слухай за 100 метрів продав себе. А другий йому. Ай ні, ти не прав. Ладно, пішли на все. Ну, привіт! До торговці. Я от знаю одного. Він спеціально досвідом стає, о. Щоби довше нічого не робити. Майже. Так, де нас там Соснодуб? Він знаходиться. Ой, який сосно. Коло, так, де воно знаходилось? О, аномалія Соснодуб, значить нам потрібно йти. Так, ось так. Здається. Місце безпечне. Тож зброю сховай. Якби мене хтось провів, щоб швидше так було. Знайти цей колобок. Можливо він нам. Я пам'ятаю, там якийсь був артефакт. Ось який я не пам'ятаю. Ось тому. Так. Ми хоч неподалік. Якщо будемо прямо йти, то дістанемось. О, тут люди є. Круто.
Може, мене хтось проведе? А всі там. Ну, сколько тінь. Але вже мене далеко. Тому. Де ж цей колобок? Чого забирай? Колобок, колобок. Я тебе з'їм. Так, де ж наш цей соснодуб? Якщо йти ось по цій дорозі, по цій доріжці. Де ми наш лекар? Все, я згадав. Ми тут знаходили кардана. Ну, друзі. О, патрони. Де наш детектор? І наше. О, без них ніяк. Пішли вперед. Що це те? Що за звук? Ох, ну чого? Боже ж ти мій. Злякався я. Так, це те саме місце. Ну що, в пошуках артефакта. Я сподіваюся, ми його знайдемо. Так, ось. Він напевне зверху, так? Давайте ми спробуємо. Знову піднятися вверх. Я пам'ятаю, ми щось тоді знайшли тут. Так, ой-ой-ой. Так, накладаю деякі неполадки. Що за... Ні, сюди не піднятися. Я зрозумів, куди піднятися. Їсти він хоче. Дієтична ковбаса. Так. Зберігаємось. Сподіваюсь, тут артефакт. Нема ніякого артефакта. Знайшли артефакт. Так, так, так. Який артефакт? Скипка м'яса. Більш ніякого немає, так? Нема. Дуже класно. Давайте шукати колобок у пошуках колобка. О, схованка. Пізніше вниз. Давайте пішли вперед. О, я пам'ятаю тут. Люди! Як щось треба, дуй до головного. Ти допоможу. Де він? Можливо, ще не все. Усе, мужики, відбій. Я б так не сказав. Знищу. Нема в мене бажання з тобою теревинити. Хлопці, не розслаблятися! Та не буду я з тобою розмовляти, хлопче. Не розходитися, чекаємо. Можна перепочити трохи. Так, а можете про... Так.
До такої ж, до зустрічі. Так, колобок. Давайте ми ще сходимо на драговину. Чи на смарагдове. Котел, о. Давайте на котел сходимо, я, напевно, там ще не був. Так, я хочу правильно йду. Йду сюди, а якщо поверну сюди, буде правильно. Пішли. Можливо, там є наш артефакт. Так. Ой, пам'ятаю, там теж... також був артефакт, можливо. Було б там він. А, ми тут химеру полювали. О. Давайте поки що так от з детектором будемо ходити. Поки нам нічого не загрожує. Нічого не буде. Пішли на ту аномалію. Котел. Котел. Здається, я чув кровососа. А, ні, це не кровосос. Так, ми будемо прямо йти. Ось так. Пішли. Ну вас. О, тут також є артефакт. Я пам'ятаю це. Зомбі! Так. Зомбі. Давай. Це все. Забери. Віддай. А це нам ой як згодиться. Тепер ти. Ого-го! Ви подивіться на це. Цілий склад, але зброя, як ви бачите, не дуже в хорошому стані. Так, де наш там... О! Пішли. Можливо, тут знайдемо якийсь артефакт. Ні? Певно, я всі артефакти звідти забрав. Також нічого не показую. Дивно. Коли ми дістанемося? А, ми тут були, А. Були. Ми тут завжди були. Говорили, що в Прип'яті у супермаркеті можна знайти інструменти. І потім можна купити цей. Як то ж його? Ну, костюм, коротше кажуть. Я вже забув, як він. Ну, такий як... Ой, боже мій, як я міг про нього забути, як він... А, екзоскелет! Во! Ось як він називається. Тому... Я спочатку знайду інструмент, а потім вже екзоскелети всякі. Не хочу я просто тратити грошей. Марнувати. Ми трішечки помилилися. Нам потрібно сюди йти. Так, спустимося потрішечки. О, ви подивіться, яка там красота. А, ми тут, до речі, були. Тут вперше ми зустрілися з...
з однією сволотою, яка хотіла нас обманути. Щось я трішечки пам'ятаю з гри, а щось ні. Пішли. Ого-го. О, там хтось є? Нічого собі. Пішли. Пішли до людей, запитаємо, що вони роблять. Три артефакти ви... Добре. Не бійся! Давай-давай, вперед! Да, давай вперед, давай. Я за тобою. Тримай аптечку. Що таке? Нема за що. Що скажете? А. Уф! Дякую, друзяко. Треба ж ледве до котла не трапив. О, тут була б вечера собака-мутантом. Собачка-мутантом. Візьми на подяку артефакт, пригодиться. Угу. Ну, до зустрічі. Гарного вам дня, хлопці. А я там часом артефакт хочу. Оу. Давайте зборожемось. Так, артефакт. Давай сюди. Напевно, він зверху. Давайте спробуємо. Ага. Так. Повернемось. Скипка м'яса, вогняна куля. Слухаю тебе. Все. Усе, знайшла якісь артефакти.
знайшли, так? А колобок дуже тяжко знайти. Пішли ми. Здравствуй. Як то кажуть? Щось цікаве? Заходь. Наш скадуй. Здоров. Все поремонтуємо. То не до мене, зі старшим розмовляй. Ну, привіт! Пішли на Янів. Назад. І підемо вбивати кровососів і закінчимо цю серію. Так. Чего расскажешь хорошего? Да яка зброя! Так. Ну, здорово! Кровососы. Пішли до них. Нам не дістали. Якби їх небагато було, то буде дуже погано. Ой, як буде погано! Пішов звідси.
ти ховаєшся. Зграя кровососів. Ну чекай. Золото! Я ж же виходив! Пішов звідси. Пішов звідси з козу. Та ви знущаєтесь, я нічого не встиг зробити. Лишилось двоє. Куди ж він? Та знову те саме. Хоча б одного вбити. Та ви знущаєтесь! Готовий. Можливо, заберемо нагороду і закінчимо цю серію. Все. Більше я не можу. Вбили цих виродків. Фух. Тут і недалеко. Тут і недалеко. Сховаємо зброю. Заходимо. Так, що в тебе є? Підходь, брате, в мене як у... Так, старі добродати... Ага, костюм... Комбінезон... Угу. Так, ось це мені згодиться. Мені ще згодиться. Ось це. Ось це. Нічого собі, скільки! Ну і що я це взяв? Так. 4000. Добре. 4600. Давай трішечки. Все, з мене досить. Пішли вниз? Чого розкажеш хорошого? Здорово! Так, я знайшов. Ну, сам був Саня. Зустрінемося. Ага, Золос. У наступній серії ми поговоримо з Золосом. А сам був Саня, всім. О, скільки у нас всього. Усім до побачення. Бувайте здорові. Так.